Ми всі давно вже засвоїли беззаперечну істину, що металопластикові вікна – це найкращий варіант для будь-якого житлового приміщення і не тільки. А ПВХ-профіль – найбільш міцний і надійний матеріал, який перевершує у довговічності всі інші матеріали. Про це нам щодня говорить реклама з телевізора, газет та інтернету. Однак це не значить, що після встановлення металопластикових вікон у себе вдома ви зможете забути про них на наступних декілька років. Такі вікна, як і будь-які інші, потребують хоча б мінімального догляду. У сьогоднішньому відеоролику ми дамо вам кілька практичних порад стосовно правильного догляду за всіма елементами вікна та покажемо, як спеціаліст нашої компанії виконує послугу по догляду за металопластиковими конструкціями. Очищення і змащування конструкції мастилом наші майстри виконують таким чином. Перше, що потрібно зробити, це підтягнути віконну ручку. В процесі експлуатації ручка може трохи ослабнути. Це не завдасть незручностей, але негативно позначиться на елементах фурнітури. Для цього відтягуємо декоративну планку і повертаємо її. За допомогою викрутки фахівець злегка підтягує шурупи і ставить планку на місце. Далі за допомогою пилососа або жорсткої щітки очищує елементи фурнітури від пилу. Після цього потрібно протерти вологою ганчіркою і дати просохнути. Наприкінці всі механізми фурнітури обробляємо мастилом. Це можуть бути спеціальні засоби для віконної фурнітури або ж просте мастило ВД-40. Мастило повинно потрапити в усі рухомі частини фурнітури і рівномірно розподілитися, тому кілька разів відкриваємо і закриваємо стулку. Для того, щоб у вас не було проблем, не забувайте періодично чистити дренажні отвори від забруднення, щоб забезпечити безперешкодне відведення вологи. Зверніть свою увагу на те, що для забезпечення стабільної роботи вікна необхідно уникати потрапляння сторонніх предметів між рамою і стулкою, а також в рухливі вузли. Не можна вішати на стулки одяг або інші сторонні предмети. Дотримуючись простих правил, ваше вікно зможе безперервно працювати довгі роки. Для виклику спеціаліста компанії Візер телефонуйте за номерами, які вказані в нижньому лівому кутку екрану. Телефонуйте, і ми допоможемо врятувати ваші вікна.